Привіт, наші любі малюки! Ми дуже раді бачити вас, на жаль, через екран, але ми вітаємо вас з Днем театру, який сьогодні святкує весь світ. Бажаємо вам відкривати багато-багато нових цікавинок, а ми у цьому будемо вам допомагати. Отже, сьогодні я хочу запросити вас у казкову подорож, навіть не просто подорож, а справжній пальчиковий театральний квест, який мені допоможе для вас влаштувати мій маленький друг, якого звати Еколендик. Отже, знайомтеся з моїм Еколендиком. Ага, Еколендику, скажи мені, будь ласка, а що ти підготував для нас, якийсь сюрприз? Справа в тому, що наш Еколендик ніс для вас чарівне слово. Але випадково підслизнувся. І всі літери цього слова розлетілися по усім усюдам. І що ж тепер робити, Еколендику? Я знаю, ми з нашими малюками тобі допоможемо. А для цього нам потрібно виконати декілька різних завдань, і ми знайдемо всі втрачені літери. Але перш давайте привітаємося один з одним, з батьками і з нашим Еколендиком. Ви готові? Повторюйте за мною. І у долоні хлоп-хлоп, ніжками всі топ-топ, а очима клац-клац, я вітаю вас. А давайте спробуємо зробити це трішечки швидше. Ви готові? Вмикаємо швидкість номер 2. Пів. І робимо швидше. У долоні хлоп-хлоп, ніжками всі топ-топ, а очима клац-клац, я вітаю вас. І супер швидко. Зробимо? Готові? І у долоні хлоп-хлоп, ніжками всі топ-топ, а очима клац-клац, я вітаю вас. Молодці, поаплодуйте один одному. Ну що, Еколендику, мені здається, ми заслуговуємо на першу підказку. Ти готовий нам її дати? Ну що, друзі, перша підказка дуже проста. Перша літера схожа на нашого Еколендика. Подивіться уважно. Що це за літера? Вірно, це літера Л, і ви відгадали її. Ну що, а ми готові подорожувати далі? Скажи, куди нам потрібно іти, щоб знайти наступну літеру? Куди? Ага. Ей, ти, ледарю! Діти, справа в тому, що мій Еколендик зовсім забув про ранкову зарядку. Допоможемо йому пригадати, як це робити вправи зранку. Ну що, Еколендику? Зараз ми тебе навчимо справжній зарядці. Друзі, вмикайте ваших маленьких помічників і будемо робити зарядку. Я зі своїм Еколендиком, а ви зі своїми. Для цього давайте візьмемо ліву руку, постелимо для них фітнес-килимки. Бум! І поставимо наших Еколендиків на них. І будемо робити зарядку. Повторюйте за нами. Ви готові? Поїхали! Покрокуй управо. Покрокуй уліво. Побіжи вперед. Повернись назад. Присідай уміло. Прокачай все тіло. Пригай, друже, вверх. Зупинися, ех. Молодці, давайте ще раз. І покрокуй управо. Покрокуй уліво. Побіжи вперед. Повернись назад. Присідай уміло. Прокачай все тіло! Пригай, друже, вверх! Зупинися! Ех! Ну що, ви молодці! Ваші еколендики прекрасно впоралися з цим завданням. І ви, до речі, також. Дякую вам за допомогу. Ну що, давай нам наступну літеру. Ви знаєте, відкрию вам невеличкий секрет. У мого еколендика є справжнісіньке татуювання, на якому, до речі, намальована наша наступна літера. Хочете побачити її? Тоді дивіться уважно. Отже, наступна втрачена літера. Точно, ви молодці! Це літера Ю! Ви відгадали, і ми з вами знайшли вже цілих дві літери. Літеру Л та літеру Ю. Ну що, Календику, кажи нам, яке наступне завдання? О, ой! Ви знаєте, для того, щоб знайти наступну літеру, потрібно навчитися приборкувати справжнісіньку стихію, а точніше, загасити в
величезний діючий вулкан. То що, ви готові? Тоді вмикайте ваш вулкан, вмикайте ваших еколендиків і будемо гасити його разом. Ви готові? Повторюйте за нами чарівні слова. Заморожу я вогонь і пройду крізь нього. Лаво сильно захолонь, лю на тебе воду. Дивіться, друзі, лава дійсно стає вже не такою сильною, але для того, щоб її побороти, потрібно сказати наші чарівні слова і ще раз. Ви готові? Давайте всі разом! І заморожу тя вогонь! І пройду крізь нього! Лава сильно захолонь! Лю на тебе воду! Еколендику, дивись! Діти, на дні нашого вулкану я знайшов наступну літеру. І все завдяки вам. Отже, ви готові поглянути, яка вона? Друзі, дивіться! Ви зрозуміли, що це за літера? Вірно, це літера Б. І ми з вами знайшли вже цілих 3 літери. Ну що, крокуємо далі? Пу-пу! До наступних пригод. І куди ж нам іти? Куди-куди? О, діти, мій друг еколендик запрошує вас у величезне поле, на якому росте багато-багато дивних квітів. А ви точно знаєте, що це за квіточки, адже це красиві і білі ромашки. Ну що, заспіваємо з ромашками їх улюблену пісню? Для цього перетворимо ваші маленькі долоньки у бутони. І будемо співати. Повторюйте за мною. Ви готові? Тоді починаємо всі разом. В полі ромашка цвіла, от вітру гойдалась вона. Вдень пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки над нею кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. І ще раз. В полі ромашка цвіла, от вітру гойдалась вона. Вдень пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки над нею кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. Дякую вам, мої хороші, поаплодуйте один одному, я також вам аплодую разом з моїм маленьким еколендиком. Ну що, друже, дивись, ми вже пройшли 4 різних випробування. Мені здається, що ми можемо знайти наступну літеру, так? Точно, а підказкою є наші маленькі ромашки. Друзі, як ви вважаєте, на що схожа наша ромашка кругленька? На яку літеру? Давайте подумаємо разом. На круглу літеру. Точно, вірно. О! Ну що, ви молодці. Ми з вами знайшли вже цілих 4 літери. Ну що, еколендику, скажи мені, будь ласка, можемо ми бігти далі? Скільки в нас ще лишилося завдань? Одне останнє завдання. Ви готові? Так? Ну що, тоді для цього нам потрібно відправитися в самісінький океан. І подивитися, можливо, десь там є наша втрачена остання літера. Ви готові? Тоді пропоную перетворити ваших еколендиків у справжнісінького дельфіна. Маленького чи великого, не знаю, який там у вас. І поплисти у чарівну подорож океаном. Ви готові? Тоді вмикайте ваших дельфінів. І плимо всі разом! В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну і дива.
хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тварини малі дружать усі на землі. І ще раз. В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тварини малі дружать усі на землі. Ну що, еколендику, мені здається, ми готові знайти останню літеру на справжнісінькому океанічному дні. Ой! Друзі, погляньте уважно, що це за літера. Ви готові? Дивіться! Отже, остання літера – це літера В. І ви вірно відгадали. Ну що, давайте згадаємо, які літери ми знайшли. Ви готові? Отже, першою ми знайшли літеру L, другою – літеру U, третю ми знайшли літеру B, далі ми знайшли круглу літеру O, і останньою ми знайшли на самісінькому океанському дні літеру V. Ну що, друзі, еколендику, мені здається, ми готові скласти слово з наших п'яти літер L, U, B, O та В. І це слово – любов. Ну що, еколендику, дякуємо тобі, що приніс нам любов. А я бажаю вам, наші маленькі діти, щоб ви любили ваших мам і тат, ваших братиків і сестричок. І ми також всім колективом нашого садочку Академія Еколенд дуже любимо і сумуємо за вами. Бажаємо вам не хворіти, слухатися батьків, і не забувати про маленькі театральні подорожі. Вітаю вас з Днем театру, сумую і до зустрічі, мої хороші!